вовкособи з'явилися в результаті схрещування вовка та собаки. Ці тварини неймовірно розумні та витривалі, але можуть бути агресивними. Проте це зовсім не стосується красеня Локі, який живе разом зі своїм господарем Келлі у Колорадо. Щоправда, застати цю парочку вдома практично нереально, адже вони безперервно подорожують світом. Вовкособ обожнює гори та сніг. Разом з Келлі він побував також в інших, не менш крутих місцях. На природі Локі щасливий і почувається у своїй стихії, адже він все ж таки трішечки вовк. У дикому серці повно любові.